І саме у Попаснянському районі наші позиції під селищем Троїцьким окупанти вночі обстрілювали з великокаліберних мінометів. У день атаки вщухають, хоча іноді противник відкриває провокативний вогонь з автоматів і активізуються ворожі снайпери. З передових опорних пунктів репортаж Геннадія Вівденка. Боєць Оксана – неформальний лідер вогневого опорника українських військ. Каже, у день ситуація дещо нагадує перемир'я. Іноді вони пострілюють з автоматів, щоб нарушити, щоб ми постріляли, а вони по нас. А так, тишина. Ну, як хлопці кажуть, затишся перед бурею, а там хтось знає, що буде далі. Подивимося. Уночі цей район потрапив під жорсткий мінометний обстріл бойовиків. На передовій в окопах бронежилети не скидають, навіть незважаючи на денну спеку. Тут навкруги відкритий степ. З того боку за нашими хлопцями спостерігають висококваліфіковані ворожі снайпери. Вона може сьогодні бути спокійно, а завтра може бути загострена в будь-який момент. Так що противник теж готується, він вже не той. Російські війська, російські інструктори проводять з ними бойову підготовку, елементи. Так що вже важко сказати, там вже доволі підготовлені стоять над нами на тій стороні ворог. Сіпивши зуби, цей підрозділ поки що не відповідає на спроби ворогів розхитати ситуацію. Ми ж не можемо без приказу стріляти. Ні, вдруг мілкий калібр, ось летить пуля, то ми можемо відповідати. Надіємося на тишину. На інших ділянках під Світлодарськом за останню добу майже тихо. Ситуація в районі Світлодарської дуги дещо стабілізувалася. Противник вже не веде таких жорстких артилерійських обстрілів, лише провокативні. У бійців є можливість трошки відпочити. Цей боєць за ці крайні тижні не використовував свою зброю. А коли крайній раз в нього вели вогонь? Неділі півтори назад. Вона ще мосля. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської та Донецької областей.